нас канікули були, а сьогодні ми зібрались і у перший клас прийшли. Як нові копійки з квітами у тремтячих руках, 90 першокласників, здебільшого шестирічок, уперше в якості учнів переступили шкільний поріг та сіли за парти 12-ї гімназії. Першачок Денис, зізнається, дуже переживав, аби не проспати святкову лінійку. Разом із мамою готувався до Дня знань ґрунтовно. Ну, дав вам, щоб... Ну, успіть. А чувствовала, що я вже зрослий школьник. Подобно за партою. Отличається від того, що в садіки? Так. Все-таки ми спали, а тут не можна спати. Хвилюються сьогодні і випускники. У них бо почесна місія – познайомити шестирічок зі шкільним життям. Я пам'ятаю свій перший дзвінок, я пам'ятаю, як мене вели. Я хотіла, щоб ці діти запам'ятали цей день надовго. Тому що це дійсно... самый важный день в их вот в жизни, которая была до этого. Мер, який завітав до гімназії на святкову лінійку, розчулився не на жарт і з щирою посмішкою згадував свій перший дзвінок та першу вчительку. Я по росту оказался с Галей Буряк самым высоким, и мы первыми заходили, знаете, как, ну, ноги подкашивались, за руку руки дрожали, сзади все время подталкивали, а учитель говорила: "Не спешите". Надія Івана Кирпа нас завела в школу, которая только открывалась. Она только была построена, это новая 117-я школа, поэтому это запомнилось больше всего. Директор гімназії Рита Руда запевняє, вчителі зроблять все можливе, аби діти, і маленькі, і доросліші, почувалися тут, як удома, щоб за знаннями сюди приходили щодня, як на свято. Ми внедряємо экспериментальную программу мультипрофильного обучения для того, чтобы удовлетворить потребности как можно большего количества детей. И поэтому наши дети могут получить углубленное образование по математическому профилю, филологическому, биологическому, историческому. Есть у нас и профильные классы с изучением английского языка. Юлія Мельниченко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.